В ночь на среду в Балте горело здание школы. Пожар уничтожил весь третий этаж и крышу учебного заведения. К счастью, никто не пострадал. По предварительным данным, причиной возгорания стало попадание молнии в крышу. Огонь тушили 25 человек и 5 единиц техники. Возгорание началось около полуночи. Ликвидировать пожар удалось только к полчетвертого утра. Сотрудникам ГСЧС помогали фермеры и коммунальные службы. Сейчас з'ясовується, коли там проводились, чи повинні були проводитися вогнезахисне обробляння конструкцій дерев'яних чердачного приміщення. І питання щодо пожежної сигналізації. Вона там була відсутня, але зараз з'ясовують, на якій стадії документи оформлялися, є вони чи ні. Тому зараз триває там